У понеділок, 4 грудня, у наше місто було привезено Вифлеємський вогонь миру. Традиційно вогник, запалений у місті народження Ісуса Христа, в час Різдва запалює кожна родина. Тож численна кількість радихівчан завітала на центральну площу міста, щоб принести Вифлеємський вогонь і у свої домівки. Побували там і наші кореспонденти. Свою мандрівку до Радехова Вифлеємський вогонь миру розпочав із собору Святого Юра, що у Львові. За ним туди завітали учасники Радехівського осередку української скаутської організації «Пласт». Саме ці юні хлопці та дівчата привезли запалену свічечку і у наше місто. Радехівська організація «Пласт» діє у нашому місті понад рік. Окрім участі у найрізноманітніших вишколах, організації благодійних акцій, привезення Вифлеємського вогню є однією із найголовніших подій для пластунів. Цьогоріч запалити свічечку із Вифлеємським вогнем можна було біля новорічної міської ялинки. Тут прийшли святкові урочистості. Громадська організація Радехівщини «Пласт» привезла нам Вифлеємський вогонь миру. І для того, щоб передати релігійним організаціям, передати громадським організаціям і державним установам, і взагалі всім бажаючим. Враженнями із присутніми ділилися і самі пластуни. Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна щорічна скаутська акція до святкування Різдва Христового, котра полягає у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. Цей вогонь, що горить постійно в Вифлеємі, є спомином про прихід на землю Ісуса Христа. Вифлеємський вогонь є символом любові та миру, визволення від гріхів. Вогнем з Вифлеєму ви можете запалити на святовечерю свічки. Також Вифлеємський вогонь передають з міста до міста. Його заносять у церкви, школи, лікарні. Найперший Вифлеємський вогонь Оксана Яблонська, станична станиці української скаутської організації «Пласт», разом із її членами урочисто передали разом із подяками благодійникам, що свого часу підтримали створення організації «Пласт» у нашому місті. Так свою вдячність пластуни висловили голові Радехівської районної державної адміністрації Надії Шостак, міському голові Радехова Степану Коханчуку, підприємцям Василю Яворському, Зиновію Жуку та Богдану Казмірчуку. Вітали присутніх також щирими різдвяними піснями. Після усі охочі запалювали власні свічки та лампадки, відносили їх до своїх домівок. Відтак, в час Різдва вони зігріватимуть наші родини, принесуть в них спокій та тепло, мир та затишок, якого сьогодні так бракує в нашій країні. Також пластуни передали Вифлеємський вогонь миру у Радехівський храм Святого Миколая. Тут запалити свою лампадку зможуть усі охочі парафіяни.